Ливнівки на житловому масиві Лівобережний 2 існували, але воду нікуди не вели. За словами заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка, на Лівобережному найскладніша ситуація із дощоприймачами. Весь приватний сектор там на метр нижче рівня річки Дніпро. Реконструкція, яку розпочали в районі Донецького шосе, має частково вирішити проблему підтоплень. Перший етап ремонту планують завершити через 2 місяці. Реконструкція обійдеться місту у 9 мільйонів 800 тисяч гривень. Ливнівки существовали, вони накапливали в собі воду, але вони нікуди не вели. А сьогодні вони будуть підключені до колектору. Ми використовуємо самые дорогі, самые современные матеріали. Ми відмовилися від використання железобетонних і інших матеріалів для ливнівих колекторів. У нас імпортного производства всі колектора. И сегодня мы подключаем весь этот куст в систему общей ливневой канализации. Дощеприемных камер на данном участке была одна. Мы здесь сделаем эту же дощеприемную камеру, мы ее реконструируем, и мы поставим еще 4 новых дощеприемных камер. Раніше журналісти 9 каналу бували у подвір'ях жителів вулиці Онеської. Вона якраз пролягає біля Донецького шосе. Садиби постійно підтоплює. Притул до вулиці – канава, що мала би тримати водний баланс. Проте вона забита сміттям та своєї функції не виконує. Ми запитали у Михайла Лисенка, чи планують очищення водойми та чи реконструкція колектору вплине на проблему. Частично ця проблема вирішить іменно підтоплення частного сектора. Але я вам сказав, частний сектор знаходиться на метр ніже верхней точки отметки зеркала реки Днепр, на метр ниже. Это исторически сложившаяся проблема, которой 150-200 лет. Туда набросали мусор сами жители, а теперь они приходят и говорят, вот посмотрите, у нас тут набросан мусор. Но это же не я проехал им в час ночи, я же не высыпал им туда там 15 кульков с целлофаном или с чем-нибудь еще. Ну, естественно, какие-то планы? Обязательно. Планируется везде по всему городу, но одновременно и быстро это сделать крайне трудно.